По-перше, не всі люди в органах державної влади крадуть. Та що ви кажете, да. Пан колишній замміністра? Перший замміністра. Ні, ну посмотрите, ну ми типа щось робимо, не треба забирати у нас без віз і все таке. Конституційний суд прийняв таке рішення, яке не дозволяє нам навіть визнати результати місцевих виборів. Ноябрь скоро, буквально, Майдан будемо робити, зносити того урода і робити нормальну країну. Ну а що, ну а скільки можна? Потім вони її кинуть. Такі справи. Доброго і чудового дня, шановна українська громада, прихильники демократичної сокири, виборці демократичної сокири, кандидати до місцевих органів самоврядування від демократичної сокири та ситуативно залучені до нас підрозділи. В ефірі ваше улюблене шоу «Сокира шоу». Бачите, я навіть тавтологію використовую на превеликий жаль, але ми всі зростаємо над собою, і я намагатимусь більше цього не повторювати. І сьогодні в цій студії зі свіжішими зрадами, просто які от зраденька, яка тільки-тільки, от можна сказати, вилізла із пічки нашого зрадогенеративного українського суспільства. В ефірі для вас Антон Колумбет, Антон Швець і разом з нами ноутбук. А в ноутбуці у нас Євген Вольнов, відомий український пранкер та відеоблогер. І коротше, там зараз таке должно бути, да, переключення на картинки. Ну, поздоровайся. Всім шалом. Шаббат шалом, брат. Сьогодні ж п'ятниця, а в п'ятницю кажуть шаббат шалом. Я не знаю, я не настоящий єврей. Щойно ми з'ясували, що Антон Швець не настоящий єврей, тому в нього немає абсолютно жодного майбутнього ні в українському політикуму, ні в принципі взагалі. Тож, друзі, як ви розумієте, у нас сьогодні такий незвичний формат. Ми, по-перше, сидимо нагорбившись, тому що у нас гость як-то візуалізірован частково. От. Але дійсно, сьогодні у нас Євген Вольнов, людина дуже відома, широко відома в вузьких колах, як кажуть. Ну, а насправді людина, яка зробила дуже багато для української вітчизняної енергетики. Тому що якби до його співрозмовників ми могли б якимось чином підключати кабеля питання, ми могли б, в принципі, питати електроенергію, яка виділяється їхніми, вибачте, пердаками палаючими, декілька областей нашої необ'ятної родини. Тому, перш за все, Євгеній, ми всі прихильники твоєї творчості, можна так сказати. Дякуємо тобі за це. Я був дуже приємно здивований, насправді, з приводу того, що Сокира є прихильниками моєї творчості, якщо можна так сказати. Так, да, ну ми любимо хороший юмор. Я пам'ятаю навіть ще проєкт «Путін взриває дома». Це ще... Було діло. Да. Це ще 11-12 год. Да, класика. Алтфаги не пам'ятають, ньюфаги не знають, шановна громада, але так. Тож, друзі, сьогодні ми говоримо про що? Сьогодні ми говоримо про справжніх пранкерів державного масштабу, про голову Конституційного суду пана Тупіцького, який справді, ну, пранканув так пранканув просто, от, максимально. Конституційний суд визнав неконституційною статтю Кримінального кодексу, яка передбачала кримінальну відповідальність за брехню в деклараціях для чиновників. Ну, я взагалі думаю, що це або попытка витіснити тех судей, которые еще способны сопротивляться тому, что хотят продвигать зеленые, это одна версия. А вторая версия, ну, это такой красивый пиар с точки зрения зеленых, что нет, ну, посмотрите, ну, мы типа что-то делаем, не надо забирать у нас без виз и все такое. Ну, загалом сказати важко, що це насправді було, але я вважаю, що це спланована спецоперація Медведчука та Коломойського, які тупо забашляли суддям. Судді, які вже, ну, насправді ми ж дивимося на пана Тупицького вже декілька місяців, і ми бачимо подібні рішення, насправді, вже багато часу. Це не таке, що, типу, він вчора, значить, бабки взяв, такий, бум, сьогодні з ума сошов нам і творить діч. Ні, він, насправді, вже декілька місяців поступово продавлює українське суспільство, показуючи нам, що можна тупо міняти закони. Вони, наприклад, збирають права у НАБУ вже дуже давно. Вони змінюють закони, відміняють норми вже дуже давно. Вони намагалися здвинути Ситника перед цим. Да? Тобто, і вони бачать, що кожного разу
українське суспільство не дає їм справжньої відповіді. Якщо придумати, візуалізувати для наших маленьких глядачів систему, взагалі правову систему законодавства в Україні, вона виглядає наступним чином. Є Конституція, яка є супер-супер-супер ключовим законом прямої дії. Всі інші законопроекти, по суті, трактують Конституцію, уточнюють її, трактують та узагальнюють якісь правовідносини в межах цього. Але все це прив'язано до самої Конституції. Конституцію трактує Конституційний суд, і він саме головний. І всі рішення Конституційного суду є обов'язковими для виконання всіма органами виконавчої державної влади. Тобто це аксіома, друзі, от взагалі. Я коли сьогодні просто побачив, як постановою Кабінету міністрів намагаються скоригувати виконання судового рішення. Тобто Конституційний суд України – це король, от він імператор. Він може завтра перейменувати Україну в Монголію. І знаєте, що зроблять усі органи державної влади? Усі. Вони скажуть, слухаюсь, тому що це рішення Конституційного суду. Він складається, цей Конституційний суд, суддів, фізичних осіб, людішек, вони там розставлені. Ким вони, до речі, розставлені? Шість суддів від суддівського самоврядування, шість суддів від Верховної Ради та шість суддів від президента. При цьому вони обираються на певний срок, і їх неможливо ніяк ні звільнити, ні відкликати, якщо вони не померли або не досягли там 70 років, можна тільки призначити нових. Або можна лишити їх статусу судді, або там посадити в тюрму, або щось таке, але просто так, коротше, тупо їх міняти не можна. Але я чув, що були 4 судді від Порошенка, які не підтримали це рішення. Це чи не... це є правда, чи ні? Чи ні, ні, ні. По-перше, це не 4 судді від Порошенка, а 3 судді від назначені за часів Порошенка особисто Порошенком, та один суддя, який був назначений за квотою Верховної Ради Турчиновим, але він, теж, з квоти Порошенка, да, можна так сказати. І ці 4 судді, так, дійсно, не голосували за це рішення. Це по-перше. По-друге, вони написали свою особисту думку, чи як там називається, у них особисте ставлення, коли вони пишуть, чому вони не згодні. Але є велика проблема. Бо насправді, по-моєму, окрім Лемака, всі інші з цих суддів раніше також разом з Ступицьким приймали не дуже гарні рішення. Це по-перше. А по-друге, є проблема. Якщо б ці судді взагалі не з'явилися, рішення прийняти було неможливо. Тобто, якщо вони тупо б не прийшли на роботу, не було б кворуму, бо кворуму Конституційному суді потребує щонайменше 11 суддів. І, на жаль, саме присутніх цих суддів допомогла суддям від ОПЗЖ та «За майбутнє» винести це рішення. Тому, насправді, все дуже складно. От, і так прямо просто сказати, що є там є ось стопудово, значить, хороші пацани, є стопудово погані, можна тільки в частині, що є стопудово погані. Не, ну судді, це я так зрозумів, якась вони як, знаєш, вони як каста неприкасаємих. Хоча ні, каста неприкасаємих це типу дуже, низька каста, да, в Індії. А в нас навпаки. Тобто у нас є каста людей, які самі себе регулюють, самі себе карають, теоретично. Коротше, кругова порука маже як копать. Я беру чию-то руку, а чувствую. Да. А чувствуємо щось погане. А чувствую, да. Євген, як ти відносишся до взагалі антикорупційної реформи, яка так героїчно впроваджувалась минулі роки? А куди без неї? Вообще, конечно, нужно очень жестко все контролировать, потому что тот беспредел, который со всеми ланками, вообще люди откровенно идут в государственные службы, чтобы воровать на схемах или на взятках. Они прямо это говорят, что да, я буду крышевать, и да, я буду брать взятки. Мне так нравится. Эта система уже устоявшаяся, и мне кажется, что поменять ее просто так не получится. Нужно прям все сносить и заново выстраивать без всяких договорников, старых связей, старых помещений даже. Где они это делали? С этим человеком не о чем говорить. Я вважаю, что на этой ноте просто можно, я ухожу. Насправді, воно то так, але не всі, по-перше, не всі люди в органах державної влади крадуть. Та що ви кажете, пан колишній замміністра? Перший замміністра. Просто тому, що в більшості державних органів насправді вкрасти нічого, крім степлера, фізично неможливо, бо там повноважень немає. Але є певний прошар.
чарок, дійсно, людей, які от паразитують на бюджетних оцих от потоках і, в принципі, вміють тільки це. Таке питання. За весь час існування НАБУ і усіх інших цих підсистем антикорупційних, чи були якісь гучні посадки або якісь справи, які були доведені до логічного кінця? Типу, як той чувак, який полюбляв ковдру вкривати, сказав, що йому погано, йому треба трошки полежати. Так, а проблема в тому, що чувак з ковдрою відскочив. Ситнику один протокол влупили. Голова національного агентства отримав адмінпротокол, як і я, до речі. Мені адмінпротокол влупили за те, що я на два дні просрочив подання декларації. Ну, якби, в принципі, з досягнень вроді все. Коротше, ну, насправді, якщо казати, да, то щодо досягнень і всякого такого іншого. Ще раз, прокуратура представляє обвинувачення у суді. Суд виносить вирок. Якщо в прокуратурі у нас мутні хєри, а суди ті самі звичайні, проти яких ми зараз протестуємо, то результат, ну, типу, очевидний. Да? І зрозуміло, що так було. І саме тому зараз, коли антикорупційна вертикаль нарешті добудована до кінця, ми побачили, типу, реально відчайдушну атаку старої системи, яку очолив Конституційний суд, проти антикорупційної трійки. І ця атака, ну там, типу, я спочатку пошуткував, що це пранк, да, тобто, ну, якби, ну, насправді ця атака дуже серйозна. В нас дуже великі проблеми. Тобто Конституційний суд прийняв таке рішення, яке не дозволяє нам навіть визнати результати місцевих виборів, бо вони відмінили частину законів, створивши правовий хаос. В нас дуже великі проблеми з Європейським Союзом та нашими американськими друзями. Реальні проблеми. Ми не знаємо, що з цим робити, бо ці люди кажуть, все, пацани, ви відмінили все те, ради чого ми вам допомагали. Заради чого? Ну, ви тупо знову там, ну, реально в 91-му році. І насправді, і на жаль, наш президент, ну, дебіл, да, який не здатний створити якийсь нормальний механізм перезагрузки. Тобто замість якогось нормального рішення він вийшов і тупо сказав Кабінету міністрів не виконувати рішення суда. Ну, типа, яке, ну, неможливо признати незаконним, щоб він, ну, хоч якийсь... Так, а воно ж оскарження не підлягає. Так, да, воно не підлягає оскарження. Типа, КСУ все прийняло, коротше. Це, типа, скрижаль, яка от рішення КСУ, щоб ви розуміли, це скрижаль, яка от спустилась до нас з небес, і все. Ну, типа, кінець. Тобто, ніякої іншої інстанції взагалі немає. Так, да, і тому, насправді, те рішення, яке ми побачили, з, ну, типа, з РНБО, це діч. І законопроект, який Зеленський запропонував, це, ну, типа, реальна, повноцінна, стопроцентна діч. Тому що цей законопроект, ну я не розумію як. Законопроект про фактичне перезавантаження всього Конституційного суду, типа разом, коротше, бігом в режимі егегей побіжали, значить, і невиполнення, як, ну, типа, рішень старих, які винес Конституційний суд. Ну, це бред. Під нього не буде голосів. І зараз всі люди задають питання, що робити? Пан Євген, що ми будемо робити? Майдан, ноябрь скоро. Ноябрь скоро, буквально. Майдан будем делать, сносить этого урода и делать нормальную страну. Ну а что? Ну а сколько можно? Ну а сколько это будет тянуться? Давайте хорошо, давайте сейчас заберут без виз, чтобы самые тупые дебилы поняли, что они тупые. Да! Страдания! Да, боли и страдания. Либо, не было либо отпуск, еще... Второй вариант. Был, значит, Майдан был политическим, но ничто не... Значит, нас, в принципе, вполне может ожидать и, так сказать, экономические, и голодные бунты через некоторое время. Чому би і ні? Так, він абсолютно правий. Навіть, так, а судді, так куди дінуться? Подожди, навіть з всіма секвестрами, навіть з тим, що, значить, зараз ріжуть там, типу, армію, медицину, будь-що, діра в бюджеті все одно, типу, ну, 70-110 мільярдів гривень. До кінця року. Тіпи, ви обидва не виглядаєте дуже голодними, по-перше. Як ви? При всій так ми ж не на бюджеті, подожди, ми не на бюджеті. Ми працюємо по 18 часов в сутки, щоб так хорошо виглядати, понимаєш? В своєму бункері, в підвалі у мами. Собираємо донати. Яка різниця, де, якщо це 18 часов? Тому, ну, якщо кожен буде по 18 часов працювати, то ніякий бюджет не нужен. Ні, насправді, насправді в мене, ну, і в нас, як у партії, насправді є якийсь, типу,
драфт плану. Або план, насправді. Ну, ситуація настільки важка, що між драфтом плану та тим, що реально потрібно робити, ну, типу, не дуже широкий зазор. І як і справжній план, він має складатися з трьох частей. Тобто те, що ми робимо прямо зараз, те, що ми повинні зробити в середньосрочній перспективі, та стратегічна ціль. Те, що ми повинні зробити саме зараз, це часткове очищення Конституційного суду. Як? Уголовні діла і якісь рішення якихось судів. Тут ми доповзаємо... Арсен Борисович, два вопроса. Тут ми доповзаємо до якоїсь середньосрочної перспективи, де нам потрібно за допомогою механізмів, які є, змінювати та просіювати Вищу раду правосуддя та всяке таке інше. Тобто ми повинні підготуватися та змінювати контролюючі органи. Бо насправді органи суддівського самоврядування в Україні є, але вони вщент забиті корупціонерами та корупційними суддями, які б потрапили туди за допомогою Рішалова і всякого такого іншого. Тобто, що може зробити президент насправді, чого він не зробив? Це знести ОАСК, окружний адміністративний суд міста Києва. Він повинен це зробити, бо згідно з реформою його не повинно бути. І третя та глобальна стратегічна ціль – це тотальна політична судова реформа. Судова реформа? Да, цілком і повністю. І насправді механізми для того, щоб її запровадити, є. Можна сделать, как в Казахстане, пригласить судей из другой страны. Ну, типа там из Великобритании, из Австралии, из Канады. Не-не-не, ну в Конституционный суд. Их не купить, у них все есть. Пусть какое-то время порулят, почему бы и нет? Є дуже велика проблема. Казахстан – авторитарна країна. Там є одна людина. Ну ладно, забудь про Казахстан. Ну просто, почему нельзя пригласить нормальных людей, а не вот этих вовков, ну? Варяги – это класна ідея, але… Євген, є невеличка проблема. Да. Саме те, що ти запропонував, зараз намагається зробити пан Зеленський. Скажіть, зараз ми всіх уберем, прийдуть спеціально гарні люди, поставим їх, і іностранні. Єрмак знайде, Том Круз там, я не знаю. Том Круз в Конституційному суді. Том Круз должен біжати. Тому ми насправді не дуже підтримуємо цю ідею. Що робити зі суддею Вовком, скажи мені, будь ласка. От є такий Вовк. Що? Еволюція в Вовкулаку, чи що? Дивись, з суддею Вовком, питання дуже просте. ОАСК повинен бути ліквідований. Після цього ми повинні просіяти Вищу раду правосуддя, яка забере у судді Вовка за його злочини статус судді. Все, після цього він засуджується як звичайна людина. Це і є правовий засіб, правовий шлях. І так буде з кожним суддею. В реальності як це буде? То тільки так. Будь-яка інша людина, яка буде розповідати, що вона отак от все зробить саме те, що робили минулого разу. Домовиться і залишить цих суддів, щоб вони порішували вопросики. А потім вони її кинуть. Такі справи. Ну що ж, друзі, як ви, мабуть, усвідомили з сьогоднішньої нашої розмови з моїми шановними співрозмовниками, я нагадаю, що це був Антон Швець та відомий український блогер Євгеній Вольнов. Ми на порозі величезної конституційно-політичної кризи, яка невідомо чим завершиться, тому що ані політичної волі для її розв'язання цивілізованим шляхом ні в кого немає, ані організаційних спроможностей немає, але в одному ми переконані точно, що український народ внаслідок цього будуть чекати невимовні біль, страждання і злидні. В принципі, як завжди, під час будь-яких взагалі криз, туга, журба українського страдання. Народу. Але кожен отримує саме те, на що заслуговує. Всі ми несемо солідарну відповідальність за систему державної влади, яку ми побудували в своїй країні. Тому в цьому є кармічна справедливість, шановна громада. Пане Євген, я щиро дякую вам, перш за все, за участь. Нам дуже сподобалося з вами насправді дискутувати, тому сподіваюся, що не в останній раз. І ми сподіваємося, що ти порадуєш нас дзвінками суддям Конституційного суду. Давайте номера, я рад, пожалуйста, без проблем. О,
так що, якщо у когось є номера, значить, суддів Конституційного суду, пишіть в коментах. Пишіть в коментарях, да, скидайте Вальнову, він поставить їм діалог з Хачом, це знаменитий. Можливо, таким чином, ну, типу, психологічним тиском будемо впливати. А ми завершуємо і переходимо до результатів нашого конкурсу, друзі. Минулого разу ми запитували вас, а якщо поміняти місцями Зеленського та український народ, то які запитання слід було б поставити президенту? І найкраща відповідь – це коментар користувача Autumn Rain. Ось осінні дощі, як поетично. А скільки канабісу потрібно вживати щоденно, щоб не відчувати болю від того факту, що Зеленський є президентом України? А пане або пані Autumn Rain, ви перемогли? Будь ласка, напишіть в коментарі свої контактні дані, і з вами зв'яжуться для того, щоб передати вам приз. А наступний конкурс у нас такий. Друзі, напишіть нам, будь ласка, в коментарі, яке ще більш абсурдніше рішення Конституційного суду він може придумати, і як нам на нього реагувати. З вами була Сокира Шоу, це Антон Швець, Антон Колумбет, та з нами був Євген Вальнов. До побачення. Підписуйтесь на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. Я завжди кажу про Тікток, але вони не дають посилання. Ну, знайдіть його там самі.